10-річний Матвій Литовченко – випускник дитячої літературної школи «Кошлатий Борушко». Писати вірші почав у 7 років. На курсах з ним працював письменник Сергій Пантюк. Він навчив мене писати хоку. Та, він такий гарна людина. Найбільше сподобалось мені писати різні оповідання та кровіші. Під час літературної школи Матвій написав оповідання про Чернігів. Моє оповідання про кота, муркота, рябокота, який гуляє по гарних вуличках Чернігова. Моя найулюбленіша вулиця – проспект Перемоги, тому що це найголовніша вулиця, там багато магазинів, там є палац дітей та юнацтва, там є ляковий театр. І там є усе, чого тільки душа забажає. Марія Голубчанська пише казки, оповідання та вірші. Катеринська церква нас зустрічає, і настрій додому нам підіймає. Окутане легендами місто, тут зелено і чисто. Краще писати більш-менші вірші, але щоб вони були гарні. Що казки... Треба писати, щоб вони були дуже цікаві, щоб тим, хто читає їх, було цікаво. Що ж далі, що ж далі? У безплатній дитячій літературній школі навчається 32 дітей, каже координаторка проєкту Людмила Зіневич. Інтенсив тривав 8 днів. Далі діти навчатимуться дистанційно. Діти багато написали і про Борушка, і цікаві були сюжети, коли... Мишка живе, наприклад, у професора історії, потім подорожує разом із професором нашим містом і розказує якісь легенди. Ми продовжуємо працювати протягом всього літа, діти будуть приносити свої роботи, ми їх будемо редагувати, відбирати і врешті сподіваємося, що у вересні ми скомпонуємо книгу, написану дітьми і написану для дітей, ілюстровану так само дітьми, ця книга буде про Чернігів. Допомагали дітям розкривати свої таланти історики, актори, художники та письменники. Кого ми тільки з ними не вигадали? Були чернігівські голуби, були мишки, які живуть у професора, були і Баба Яга, і Квіточка. Тобто надзвичайно цікавий досвід, і кожна із дітей – це особистість творча. В нас ожила телевежа, Екатерининська церква, найстаріше дерево міста. От і школа, і двері школи розказали свою історію. І оце все буде якраз в творах дітей. Надія Куліш, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.